3-4-3-4. У нас 0-3 сейчас. Я просто роблю свою роботу. Я не вважаю, що щось, коли потрібно, ми всі виконуємо просто якусь частину своєї роботи. Важливо просто, щоб цю роботу хтось міг виконувати. Наскільки це можливо, виконую. Я не кажу, що я щось роблю екстра, але просто кожен робить свою роботу і разом це створює якусь взаємодію. Так, і чуть-чуть. Живот не болить, ні. Так, если я так возьму. На рентген. Сильный. Сейчас. Да, я ещё не говорю. Того стазом теж. Да, давайте сейчас поглядим. Самі важкі моменти, напевне, бувають психологічно, коли бачиш таких молодих людей. У нас зустрічаються по 20 років, 22 роки молоді хлопці, в яких важкі поранення є, які втрачають кінцівки, очі, ну, стають інвалідами. Почка, он рождается, селезенка, вылезает.